На українській землі триває кровопролитна війна, яку розв'язала проти нашої держави Російська Федерація. Тисячі чоловіків стали на захист рідної землі. І, на жаль, за суверенність і незалежність України вони віддають найдорожче – своє життя. Тяжка втрата не оминула й наше місто. Сміла знову попрощалася з земляком, що загинув, захищаючи рідну землю. Сьогодні ми знову зібрались на цій площі з сумної нагоди попрощатися з нашим земляком, смілянином Юрієм Голубчиком, який загинув в російсько-українській війні, захищаючи нас з вами і рідну Україну. Солдат, гранатометник першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, 4-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону, Голубчик Юрій Дмитрович загинув 7 квітня 2022 року під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Авдіївка. На жаль, майже кожного тижня на площі відбуваються скорботні прощальні мітинги. Це невиліковна біль у душі для кожного, але це і дає глибоке усвідомлення, яку високу ціну платить український народ за свою свободу і збереження своєї нації. Сьогодні ми прощаємося з Голубчиком Юрієм Дмитровичем. Юрій Дмитрович – це державна бойова втрата України. Це прекрасний батько, син, чоловік, друг. Ця людина, без якої буде важко жити далі його близьким, його рідним. Хочу перенести слова скорботи всій родині, всім знайомим від імені Черкаської військової районної державної адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації, від імені всього народу України. Завдяки таким героям, як Юрій Дмитрович, ми з вами маємо можливість зараз бути тут, спокійно ходити. І я впевнена, що його подвиг, мало того, що ніколи не буде забутий, і шана наша вічна, подвиг приведе до перемоги України, яка обов'язково відбудеться. Дозвольте висловити слова співчуття, слова скорботи рідним, близьким, друзям, ті, хто знав Юрія Дмитровича. Юрій Дмитрович дійсно герой, герой Сміли, Смілянщини, герой України. Тому що він поклав найголовніше і втратив найголовніше. Найголовніше – це життя. Життя за Україну, за суверенність, за незалежність нашої держави. Завдячуючи цим хлопцям, Збройним силам України, територіальній обороні, ми дійсно маємо сьогодні мир на нашій Черкащині. Ми дійсно маємо сьогодні мирне небо на нашій Смілянщині. Герої не вмирають. Слава Україні! На площу перед будинком Рад попрощатися із загиблим земляком прийшли його рідні, друзі, брати і сестри із церкви, в якій він був частиною релігійної громади. Ворожий снаряд зміг вбити його тіло, але його душа і пам'ять про нього будуть жити вічно. Чому герої? Тому що колись сказав Ісус, що немає більше тої любові, коли хтось віддасть своє життя за ближнього свого, свою душу положить за ближнього свого. І він дійсно герой. Він дійсно герой. І ще герой він залишиться в наших серцях. І чому не вмирає? Тому що він на небі, він в нашому серці і він у нашій пам'яті. Він це зробив, і його вчинок – це той яскравий приклад. Він прожив своє життя достойно. І він достойно відійшов у той світ. Він уйшов в вічність і вже на небі. І його душа вже прийшла у спокій. Я хотів помолитися за тих, хто залишився в живих, за тих, хто захищають нашу землю, за близьких і рідних Юрка. Я знаю його ще при житті. Це була добра, порядна і щира людина. Всі разом люди на площі звершили молитву за захист Божий для всіх українців і за найшвидшу перемогу над російським окупантом. У Юрія Голубчика залишилися батьки, дружина і двоє маленьких діточок. Син народився вже після звістки про загибель батька. Тепер Юрію Голубчику назавжди 41 рік. Слава герою та життя вічного у Царстві Небесному.